Всім привіт! І так, гарні новини від Міністерства соціальної політики та ООН, Організації Об'єднаних Націй. Багатьом громадянам України відомо, що на протязі 2022 року ООН виплачувала громадянам України грошову допомогу в розмірі 6600 гривень, тобто три виплати по 2200 гривень щомісяця. І на жаль. Тих грошей, які виділяли, не вистачило на всіх громадян України, і залишилася частина громадян, які дійсно потребують цієї допомоги і, на жаль, не отримали її. І от на даний момент Міністерство соціальної політики разом з ООН планують виплатити ці гроші тим, хто не отримав цієї допомоги. І в сьогоднішньому відео я вам більш детально розповім, що планують виплачувати ООН та Міністерство соціальної політики, для яких категорій громадян України, і також покажу вам сам документ, меморандум. Між Міністерством соціальної політики та ООН і покажу вирізки з цього меморандуму, де говориться про ці виплати і теж говориться, яким категоріям громадян буде виплата. Також хочу повідомити, що посилання на цей меморандум і документ щодо виплати, офіційний документ я надам під цим відео. І так, поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку Підписатись під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Україна веде переговори з ООН щодо нових виплат для громадян України, які постраждали через війну. Банківський клуб розповідає, кому цього разу хочуть виплатити матеріальну допомогу. Український уряд планує домовитись про додаткові виплати для українських пенсіонерів. Так, Мінсоцполітики підготувало проект постанови Кабінету міністрів щодо реалізації спільного проекту світової продовольчої програми ООН. Проект постанови опубліковано на сайті Федерації проспілок для обговорень. І ось оцей документ виглядає ось так. І знову ж скажу, що посилання на цей документ знаходиться в описі під цим відео. Йдемо далі. Ось я вам додаю основні. Вирізки з цього документа, де говориться про категорію пенсіонерів, де говориться про категорію громадян, яким будуть виплачуватись гроші. Якщо більш детально, то говориться так. Пропонується визначити механізм виплати додаткової грошової допомоги за рахунок коштів ООН пенсіонерам, зокрема серед внутрішньопереміщених осіб, які проживають на територіях, де ведуться або велися бойові дії, розмір пенсій, яких не досягає 3 тисяч гривень. Це стосується тих громадян, які не отримували з 24 лютого 2022 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій. Після заповнення форми на платформі є допомога. Зверніть увагу, є допомога. Якщо ви ще не заповнили, то заповніть цю заявку. Та або допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року. Хочу звернути увагу, що тут говориться, що виплату хочуть здійснити пенсіонерам, зокрема серед внутрішньопереміщених осіб. Це значить, що будуть виплачувати не тільки пенсіонерам, які являються внутрішньопереміщеними особами, а й звичайним пенсіонерам, які дійсно потребують цієї допомоги, у яких пенсія менше 3 тисяч гривень. Ідемо далі. Детальні умови реалізації проекту, категорію одержувачої допомоги та обміну інформацією для проведення виплати допомоги будуть визначені у меморандумі про взаєморозуміння між ООН та пенсійним фондом України. Тобто тут зрозуміло, що цей документ ще в роботі, і в документ можуть Ще додати якісь категорії громадян України або внести якісь зміни. Тому щоб дізнатися першим про ці виплати, коли вони будуть, і що буде в цьому документі, яким категоріям будуть виплачувати, і скільки підпишіться на наш канал Банківський клуб, натиснуть на кнопку Підписатись під цим відео. І як тільки буде інформація, ви отримаєте нове відео щодо цих виплат. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку Підписатись під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.